Во Львове 46 человек попали в больницу с симптомами острого отравления, среди них шестеро детей. Врачи говорят, больные поступают уже третьи сутки с одинаковыми жалобами. Высокая температура, тошнота и рвота. Уже выяснилось, что все пациенты ели рыбу горячего копчения, купленную на привокзальном рынке Львова. Какая именно инфекция уложила на больничные койки людей, пока не ясно. Проведення діагностичних мероприємств були зібрані всі необхідні обстеження, в тому числі і бактеріологічні посіви. Але на даний час результатів немає, оскільки це потребує близько там 7 діб, після чого можуть бути вже попередні результати.